Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Номер 4 – Барабаш Микола. Номер 12 – Бойко Олександр. 10 – Гаврилишин Андрій. 9 – Лісовенко Сергій. Номер 2 – Марія. Намоги конкурентами по групі були ФК «Армія», «Дірект» та «Янг Біст». Тепер уже вдаються до високого пресингу на чужій половині футболісти. Микільський Слобідка, і це теж приносить результат. Елементарний технічний брак, неточна передача від команди в білому. А ось зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Чи буде добивати? А зараз перехоплення, Хамко. І все, час вичерпаний. Пролунав свисток на перерву. З рахунком 0-0. Щириця. Віддав передачу на партнера і над поперечиною стріляє Маргєвич. Зараз є можливість для контратаки. Воронченко, удар! І Ткаченко. І зрештою буде аут. Дуже так дисципліновано, дуже стримано діють у сьогоднішньому протистоянні футболісти Миклівської Слобідки. І Потапов! Потапов забиває! Може бути вкрай небезпечний момент. Потапов на силу! І Грушко приймає на себе. Нічого кращого попередній атаці не вигадав Рибальченко. Зараз знову потрібно якомога швидше пробивати. Останні секунди. Все. Все. Лунає свисток. Отже, матч завершено. І матч завершено з рахунком 1. У нас в флеш-зоні капітан команди Микільська Слобідка, Рибальченко Владислав. Трішки не вистачило. Давайте ближче стан. Трішки не вистачило, всього 1-0. Що ви могли сказати по грі? Ну, ви правильно кажете, всього 1-0. На жаль, жахлива гра в нашому виконанні. Нова пошта заслужила на набагато більше. Можливо, наша самовіддача в нашій штрафній зоні дозволила нам до останнього зберігати інтригу, але з точки зору переможця результат абсолютно закономірний, буде в нас серйозна розмова в команді, це, мабуть, найгірша гра десь за півроку. Питання не по самовіддачі, питання в тому, що ми боїмося грати в футзал, і ми вийшли, щоб відбиватись, вибивати м'ячі. Ми нічого не виконали з того, що домовлялися, тому, повторюсь, результат цілком закономірний. Тобто не виконали установку тренера, так я розумію, а... Вас було сьогодні небагато, чи це нормальний збір для вас, чи можливо хтось просто не доїхав? Ну, в нас трошечки абсурдна ситуація, в нас 18 людей в другій команді, 6 в першій. На жаль, як я не намагаюся достукатись до хлопців, підсилити першу команду абсолютно ніким не можна, тому на сьогоднішній день це всі, хто є, але питання навіть не фізичній підготовці, питання в тому, що боїмося грати. Це головна проблема, яку будемо намагатись вже виправляти на наступний тур. Я зрозумів, ви вже казали з приводу вашого суперника, що вони сьогодні заслужили. Можливо, щось могли б ще сказати з приводу нової пошти? Ну, можливо, когось виділити? Ну, виділити тут є 5-6 гравців, які грають на найвищому рівні в усіх чемпіонатах. Для нас великий виклик з ними пограти. Ну, тільки хороше, можна сказати. Хороший суперник повністю заслужив на перемогу. Молодці, цілком можуть претендувати навіть на чемпіонство. А стосовно ваших планів, перший тур, можливо, ставите перед собою якісь задачі, чи для вас просто виходити на поле та показувати гарну гру вже буде гарним результатом? Ні, у нас, звичайно, турнірних задач немає жодних, у нас немає для цього необхідних умов. Ми, наше завдання – навчитися грати проти сильних команд, це головне, задля чого ми потрапили в Суперлігу. Супер, ну, бажаю вам успіху, удачі і гарного дня.
Головний тренер і капітан, головний тренер Руслан Нівталієв у нас. Вітаю, по-перше, з перемогою. 1-0. Невеликий результат, всього 1-0, але ви показали набагато кращу гру, ніж ваш суперник. І Рибальченко Владислав це відзначив. Що ви могли сказати по цій грі? Скажу суперникам дякую. Ну, великі молодці, терпіли. В нас була задача взяти під контроль гру. І нам достатньо для перемоги одного більше на один гол, ніж суперника. Тому ми зробили це, відстояли на нуль. Претензій до хлопців немає, повністю все виконали. Стандарти, які розігрували на тренуваннях, все, що було. І дуже приємно, що ми вже граємо плюс-мінус в дві четвірки. Це для нас дуже круто. А також підтримка наша. Хочу подякувати Олені Плаховій та Євгену Тафійчуку, які допомагають розвитку нашій команді і компанії. Тому велике вам дякую, що ви в такий час підтримуєте нас. Ми з вами, ми за вас. І велике дякую Новій Пошті за такий крутий досвід як тренер і така крута команда. Мені дуже приємно з вами працювати. Чудово. А стосовно суперників, їм, можливо, трішки не вистачило. І що ви скажете по ним? Ну, давайте дивитися на це все так з точки зору, відверто. В нас, по цьому супернику, в нас, також я відзначав, у нас клас трішечки різний. Ось вони дисципліновані були в обороні. Ми на класі, нам достатньо було якихось півмоменту, щоб створювати такі, дуже неприємні моменти біля їхніх воріт. А в них так по великому рахунку були вибігання, тобто старалися, не можу сказати, що це погана команда. Дійсно дуже добра, але потрібно працювати хлопцям. Я думаю, що в них все попереду, тобто команда збита, вони молодці. Приємно. І взагалі приємно, коли немає ніяких стичок на бровці, ні на полі. Тобто це дуже приємно, коли один одного поважають. Ось це рівень людей і турніру самого. Джентльменська гра така вийшла. І стосовно ваших планів, перша гра, чи ставите ви якісь задачі на цей сезон для себе? Ставлю задачу для команди, ми повинні грати всі. Немає, наприклад, хочемо до призів добратися, але розуміємо, що суперник дуже сильний. Дуже багато роз'їздів буде у нас по гравцям. Ось. Тому будемо дивитися, але на кожну гру будемо давати бій, який би суперник не був. Чудово. Бажаю вам успіхів і перемог надалі. Дякую. Гарного дня. До побачення.